Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je vous retrouve à nouveau sur ma chaîne après un mois d'inactivité. Malheureusement, entre les études et le terrain, je n'ai pas eu beaucoup de temps pour m'occuper de cette chaîne, mais je suis enfin de retour. Aujourd'hui, nouveau reportage depuis Kupiansk, mais cette fois-ci auprès des militaires ukrainiens et plus précisément auprès des artilleurs de mortier. Nous allons nous intéresser à leurs conditions de vie, à leur morale, à leur activité militaire et à ce comment ils continuent à vivre malgré la guerre. N'hésitez pas à mettre un like à cette vidéo et si cela n'est toujours pas fait, à vous abonner à cette chaîne. Et à présent, je vous dis bon visionnage. Bonjour tout le monde, il est 4h30 du matin. Nous sommes en direction du front de Kupiansk. Nous sommes seulement à quelques kilomètres de celui-ci. Nous sommes habillés en ce moment dans un costume blanc pour fondre dans la neige et nous allons rejoindre des positions d'artilleurs de mortier qui se situent à seulement 2-3 km des positions russes. Là nous sommes presque arrivés, nous sommes dans le noir total, on ne voit plus rien, même pas ce qui se passe en face de la voiture. Et le militaire nous a expliqué que nous sommes très proches des positions russes et que sur cette partie de la route, les Russes utilisent des drones, ils peuvent nous repérer et ils peuvent nous tirer dessus à tout moment avec un char ou bien une pièce d'artillerie. Nous allons devoir marcher 800 mètres après être arrivé parce que la voiture ne peut pas atteindre cette position des artilleurs de mortier, c'est beaucoup trop dangereux d'y aller avec un véhicule et donc on va devoir marcher dans le noir le plus total. Là on avance à pied, il nous reste encore quelques centaines de mètres. Là, nous sommes enfin arrivés et nous allons pouvoir rencontrer les artilleurs de mortier qui sont dans leur tranchée. Nous allons pouvoir voir dans quelles conditions les artilleurs de mortier vivent en ce moment près du front. Хлопці, доброго ранку. Зараз, поки ми тут віддихаємо, трошки розвиднеться. І що? Підемо стрельнемо. І на футбол? Так. Доставай, Вітя. Фрукту Вітя. Ще чашечку доставай. Тобто я так розумію, що тут раніше був снаряд для міномету і ви зараз користуєтеся цією коробкою для своїх. От мишей продукти. Ховаємо, бо миші гризуть все, що можна. Є проблеми з мишами? Проблеми з мишами кругом є. Вони у нас тут просто дикі. Та дикі є. А покажіть. Покажіть ще раз. Це нова. Ночі її 8 штук було. Ого. Да. Тобто це вже зранку так. Да, это что-то. Вот так. Вот. Язык. Чик. Дякую. Дуже дякую. А це з чим? Хтось не хоче, хтось не може. А це з чим? З яблуками. Дякую. І ви ось цим користуєтеся для чаю, для кави і також тому, коли холодно також, так? Ну так. Да. Оце останні установки. Оце ми по ними будемо працювати. Воно там виставлено. Ви кажете, що до 24 лютого 2022 року ви навіть не бачили так своє життя взагалі? Ні, не бачив. У мене була розмірена життя, сім'я, діти, як обично. А ким ви працювали, до речі? Слесарь сантехника на трубном производстве. Было все хорошо, было все стабильно, но прийшла війна і все пішло шкараберити. А ви пішли добровольцем чи вас мобілізували? Хотів добровольно, приходив в воєнкомат, не брали. Потім дали повістку, вручили, пішов. Лучше піду я, чим піде мій син старший. І скажіть, будь ласка, як зараз тут ситуація? Яка тут зараз ситуація? Напряжена ситуація, можна
Хотілося б, щоб вже це скоріше Щоб це закінчилося. все закончилось швидше. Ви зараз прийшли сюди на ротацію. Як довго триває ротація? 2 доби. Дві через дві. Угу. І ви тут живете ось тут конкретно? Так, так. 2 доби ми тут, 2 доби їдемо на відпочинок. А скажіть, будь ласка, яка у вас посада, чим конкретно ви тут займаєтеся? Моя посада зарядника, вкинуть міну і зробити постріл. Тобто мінометами тут Так. займаєтеся? Навідник. Можете трохи розповісти, що це таке? Ставиться приціл на міномет. Нам дають координати. Вводимо їх, направляємо, щоб точно попасти в ціль. І чи є час, коли зручніше постріли робити, чи це може бути у будь-який момент? Може спонтанно, як Тільки буде по команді. Тільки дають команди, ми йдемо до праці. В любе время. Ви кажете, що вже хочете, щоб ця війна закінчилась. Так, Який у вас взагалі моральний стан? Як ви зараз себе відчуваєте? Та нормально себе відчуваю. Просто за родиною сумую. За родинами, да. Втомились трохи, я так розумію. Є таке. І що родина каже? Ждуть. Тримаєте зв'язок, ну, у вас там є жінка, я так розумію, у кожного з вас. Жінка, діти. Жінка, діти. Тримаєте з ним зв'язок? Так, Так, так. тримаємо, дзвонимо, созванюємося. У мене город взагалі під обстрілами, А ви з якого міста? з Нікополя. А я з Дніпра. Теж тримаємо зв'язок. Коли є зв'язок хороший, то по WhatsApp там созванюємо. Вже майже 2 роки зараз повномасштабна війна, Так, так. і ви тут, ви зараз захищаєте Європу. Чого вам не вистачає, і що б ви хотіли би передати як меседж західним партнерам? Те, що б хотіли передати, щоб допомагали нам. Ну, так сказати, не кидали. Ну, желательно авіація, щоб була. Без авіації. Без авіації у нас тяжеловато. Ну, а ви вважаєте, що який важливий меседж зараз Європі? Тобто це з приводу військової допомоги, а з приводу того, щоб люди пам'ятали, що зараз відбувається. Як би ви описали те, що зараз відбувається, і чому це важливо пам'ятати та розуміти? Та як можна тут це описати? Ми, виходить так, наша країна попала між Європою і Росією. Тобто, якщо, не дай Бог, звісно, буде їхня взяла, то вони підуть всі на Європу. Вони вже тут не остановляться. Тобто Україна це сьогодні щит Да, щит. Європи. Аванпост, який здержує навалу. Як що ти ще скажеш? Більш такого. Треба вистояти і все. І ви тут плануєте бути до кінця, до перемоги, чи До перемоги. До перемоги, звісно. Обстрілюють город 7-8 разів на день. 4-7 кілометрів до этих уродов, як я можу назвати їх, по-другому ніяк. Ваш будинок? Ну, у мене свій дом, ну, виходить, він, чи було Каховське водосховище, його спустили, от, осталась поляна. і ви кажете, що попри те, що ви зараз на фронті, у вас У дуже мене думки всі там, тому що я можу в будь-який момент, я вже можу з ними не зв'язатися, можу їх вже не почути. тобто вас більш хвилює те, що там відбувається, ніж тут. Мене не хвилює моє, що со мною буде. Мене хвилює, що з ними буде. З жінкою, з дітьми. Ну, тут Саме- кожен знаходиться, щоб захистити свою родину. Ну, по-другому тут просто ніяк. Я тут знаходжусь заради дітей, жінок, стариків, батьків всіх. Ну, не заради наших депутатів і всіх прочих. Як тут спати взагалі у цьому маленькому місті? Тому що тут місця дуже мало. Вещи все в один куточок.
ящики, все убирається, ну і злажується так, щоб можна було лягти. І це у вас тут спальник, я так розумію. Спальник розстилається, ну от, наприклад, якщо тут 3 чоловіка може лягти, ну, це отак, що буде лежатися. Либо так лягуть, либо отак. І не холодно вам? Підогріваємо печками. Окопні свічі, звісно, вони коптять сильно. Ну, зараз приспособилась газовая горелка обогревающая. Là, on avance vers la position des artilleurs de mortier. Ils se préparent à tirer sur une position russe qui est plus lointaine vers là-bas. Là ici ils ont les obus qu'ils vont ensuite utiliser pour pouvoir tirer avec le mortier. Et juste à gauche, ils préparent le mortier. Ils sont en train de calculer la distance, l'endroit exact où ils souhaitent tirer, et ils vont tirer vers là-bas. Ils ont tiré une première fois, ils attendent l'ordre de la responsable pour tirer une seconde fois. Ils regardent où est tombé le premier obus pour ensuite calculer le lieu exact de là où ils souhaitent faire tomber le second. Là, ils cachent les mortiers, ils se dépêchent, ils se masquent comme ils disent, et nous, on doit se déplacer à nouveau de retour vers leur position où ils se cachent. Дякуємо, хлопці. Було дуже приємно. Дякую. Дякую вам. Les artilleurs de mortier ont tiré 3 fois. À présent, il y a les voitures qui viennent nous chercher. Il faut qu'on se dépêche, il faut qu'on marche jusqu'à la voiture, à peu près 800 mètres. Et notre mission est terminée ici. Ви кажете, що треба йти швидше, тому що що? Тому що кіно починає. А що таке кіно? Що таке кіно? Обстріл. Це зараз, Це обстріл. зараз по вашим позиціям будуть стріляти, я так Ну, розумію. десь в цьому районі. Відповідь така буде. Так, так. Ми по ним, вони по нас. Як не важко, ми все одно їх сюди не пустимо, бо це наша земля, наша країна, наші люди. Маємо тут бути. Ну, бажаю. Дуже холодно. Дуже дякую вам. Ви також. Будьте обережні. Давай. Тільки перемога. Так, обов'язково. І це зараз ми їдемо по дорозі, по якої ми їхали зовсім зранку, так? Так. Зараз тут буде згорівша автівка. Там далі друга. От до другої можемо остановитися ще. І ви кажете, що це якраз та частина дороги, яка найменш безпечна. Да, от, ви самі можете бачити, ото вже йдуть ворожі посадки. Nous sommes arrêtés un peu plus loin, dans un endroit où c'est moins dangereux. Mais là, on voit une voiture de la 41e brigade, où il y avait des soldats qui essayaient de rejoindre la position de leurs camarades. Et un drone kamikaze s'est abattu sur cette voiture, et donc c'est pour ça qu'elle a complètement brûlé. Apparemment, personne n'est mort, mais il y a eu des blessés. Ce qui montre que même ici, cette route n'est absolument pas sécurisée. Quelques mètres plus loin, on voit les fameuses dents de dragon. Ces défenses qui sont typiquement russes et qui ont été établies ici en 2022
lorsque les Russes espéraient occuper de façon permanente la région de Kharkiv. Maintenant, elles appartiennent à l'armée ukrainienne. Le blindage qu'on a pu observer aujourd'hui n'est pas forcément typique de tous les blindages qu'on observe sur la ligne de front en Ukraine. Il y a des blindages qui sont mieux organisés, où il y a plus d'espace, où il y a de véritables lits, où il y a une cuisine. Et il y a parfois des blindages qui sont encore plus petits, notamment les blindages qu'on retrouve dans les tranchées sur cette ligne de front, ici vers Kupiansk, où on peut seulement avoir 1 voire 2 militaires maximum par trou, parce que ce sont littéralement des trous qui se situent donc dans ces tranchées et où il n'y a même pas d'espace de vie, où les soldats peuvent se rassembler, cuisiner, discuter ensemble, se réchauffer. Mais il faut le dire, les conditions de vie dans lesquelles vivent les soldats qu'on a pu visiter aujourd'hui sont assez précaires en comparaison de ce qu'on peut retrouver ailleurs, notamment dans le Donbass. Merci encore une fois d'avoir regardé cette vidéo, j'espère qu'elle vous a plu. Malheureusement, je ne compte pas revenir bientôt en Ukraine parce que tout d'abord, je dois obtenir mon diplôme de fin d'études de master. Mais j'ai encore quelques reportages de préparer pour vous que je compte publier très prochainement. Puis pendant ce dernier mois, j'ai réfléchi à un contenu que je pourrais vous proposer sur cette chaîne autre que des reportages depuis le terrain et vous verrez cela très prochainement. Merci beaucoup et à très bientôt.